Мойника в кошторі ряді унікальний комплекс покінкурів. Ми займаємо кожну долю по 40 тонн і 60 кубів за раз. В принципі, такого СНД немає. І в ответ ми маємо три голови провадження на 100 скобійників. І вже дійшло до парадокса, що мене обвиняють ТОМ і моїх керівників усіх. Що вроді ми обдурили всіх і хотіли отримати 7 мільйонів відшкодування. Я вам докладаю, шановні депутати, всі присутні. Ніякого відшкодування ми не отримали. Документи згідно постанов подали. І кому кажеться, що ми щось хотіли зробити проти держави. Сьогодні на конкурсі працює, якщо всіх взяти людей, 70 чоловік. Всі дають вони прибуткових, всі дають молока, три сусідні хайони, всі дають, як ми. Зразу ми виступали вроді свідетелі. Вроді там, де дають ці ліцензії, щось хтось комусь не дав. Після того, як я приїхав до глави адміністрації, і кажу, прекратіть безпреділ, маски-шоу не треба хазяйство робити. Якщо ми винувати, розберіться, розслідуйте, так, як це кожно буде. Після цього я став обвиняємий, і всі мої спеціалісти, в тому, що вроді ми хотіли вкрасти в державі 7 мільйонів. Витратили 60 мільйонів на дивний зал. Це унікальний зал уже в СНД. То я прошу, шановні депутати, підтримати мій депутатський запит, щоб прокуратура, якщо ми винуваті, я і мої спеціалісти, ми готові нести відповідальності. Якщо ж не просто надуманий суддя сказав, там нам вже й може і вправо. 6 комісій, шановні друзі, 6 комісій провіряли все. Я що самий умний, що я буду навіть республіку вторити. От така ситуація. Прошу підтримати депутатський запит. Василь, можна слово? Будь ласка. У громадськості дуже багато питань до нашого прокурора. Ми вже подавали скільки звернень. У нас вже техні документи. Йдуть відписки. Ви розумієте, в чому справа? Ні одна справа не розглядається. Тільки відписується. Подавали на Генеральну прокуратуру. З Генеральної прокуратури приходять сюди. Опять відписки. Ви розумієте? Треба ставити питання, ви знаєте, на попередній сесії наш прокурор не відвітувався перед депутатами обласної ради. Так куди ми йдемо? Давайте вимагати відставки цього прокурора по Полтавській області. В Полтаві нічого не робить, це прокуратура. Ну, шановні колеги, я думаю, що ви теж спостерігали мою розмову з прокурором Яном Стрілюком, так я хочу йому сказати ще. Сьогодні відкрився ще один кар'єр. Городській районі, Шишаківській сільській раді. І Ілина як радиться, так і крадеться на протязі багатьох днів. Реакції власної прокуратури немає ніякої. Так само правоохоронних органів. І їх сьогодні і в залі немає. Говорять, що запросять екологів, екологів немає. Тому я хотів би сказати на інституту. Не розуміло, хто чим думає, чи я головою, чи хтось кишені, власне. І я хотів би надати, але Скачко хоче сказати слово з приводу порушення людини. Чи не хоче? Депутат Скачко проголосував за те, щоб у селі була сплачена. І людям давали дозволи. Розумієте? Починається порушення кримінальної справи. Вибачте, ми тоді в сесійному залі не можемо взагалі голосувати зараз. Це прокурор не такий. Мені кажеться, суті, система просто не така. Я, як і всі, директора підприємства Довженка. Ми подаємо воду, у нас вдове 13 тисяч, але саме головне, ми спрацювали ці водогони і свердловини, відбувши КСП, у нас 1500 дворів населення, сільське, ми подаємо воду. Я хочу, щоб полтавці знали, що ми подаємо воду, по 3 гривні у нас на рівця купу. І ми просили це. В результаті ми отримали кримінальну справу, і зараз за те, що Скачко голосував, я як відірку пішов це подання, а тут проголосував. Ну, з моєї точки зору це смішно, вони голосно повишаючи, і я, повірте, ну, на 3 гривнях там не те, що щось заробляє. Ми дотуємо цю воду за рахунок бізнесу молочного і рослинства. Ну, просто от наші правоохоронні органи, вони тим займаються, недавно вони шукають справу, і я не боюсь,
бачили крім. Шановні колеги, на чому сесії буде звіт і начальник ОВД, і прокуратор дасть виписи, тому що подавалися. Звернення Генеральної прокуратури завершиться тим, що присилає на місце на повторний обласний. Є там перший заступник, він зміниться. Шановні колеги,